Пригода з їжаками. Якось улітку родина їжаків поселилася у лісі. Погода стояла чудова, було гаряче, їжаки цілий день гралися у затінку дерев або пустували на полях поблизу лісу, бавилися у хованки поміж квітів, ловили мушок, аби підживитися, а коли приходила ніч, засинали на купках моху поблизько нірок. Та ось одного дня вони побачили, що листя з дерев уже опадає. Наближалася осінь. Листки падали і падали. Їжаки бавилися, ганяючись за ними. Тим часом ночі ставали. Щораз холодніші, їжаки спали, вкриваючись сухим листям. Холод наступав із кожним днем. Часом на річці вже місцями можна було побачити лід. Невдовзі сніг присипав опале листя. Їжаки тремтіли від холоду цілісінькими днями, а уночі не могли стулити ока. Так було зимно. Увечері вирішили притулитися одне до одного, щоб зігрітися, але у ту ж мить розбіглися на всі боки. Голками лише зранили собі носики і лапки. Знову несміливо наблизилися одне до одного, та й на цей раз покололи писочки. Ще і ще збігалися вони докупи, і кожен раз історія повторювалася. Їм конче треба було знайти спосіб, аби бути близько одне до одного. Птахи грілися, тулячись докупи, так само робили кролики, інші звірята. Відтак вони делікатно, поволі, кожного вечора наближалися одне до одного, аби зігрітися, але не поколотися. Вони дотримувалися стількох заходів безпеки, нарешті відшукали відповідний спосіб. Пориви вітру вже їм не заважали, тепер вони могли спати усі разом і в теплі. Чи не здається тобі, що мали б існувати так само 10 заповідей сердечності? Вони могли б виглядати приблизно так. Поза як сердечність можлива, не існує жодної причини, аби обходитися без неї. Щодня, бодай, трохи розмовляйте одне з одним. Безнастанно намагайтеся ставати ліпшими. Поважайте себе, виявляйте співчуття до інших, будьте ввічливими. Любов не припускається поганих манер. Відкривайте у людях добрі і гарні риси, навіть тоді, коли вони роблять усе, аби це приховати. Не бійтеся розходжень і сварок, лише мертві і байдужі ніколи не входять у суперечку. Не дозволяйте, аби вами володівали роздратування і щоденна суєта. Усміхайтеся, це підтримує працю серця і оберігає перед прикрощами. Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.